Нікольська Маріанна, Леся Українка, сльози перли. Україно, плачу слізьми над тобою, недоле моя, що поможеся туха, що вдію з тобою, сією тяжкою журбою. Хай, хай, невелика послуха. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки. Ті жалі гіркі, вони мені серце зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи може ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тут веселого слова здобути? Говорять, що в матері сльози гарячі і тверде, міцне є каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце. Серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сили, коли туга вразить у край, де серденько зболіле, тоді душа повстане недолуга, її розбудить серденько замліле. Як же повстане, їй не буде впину заснути знов, як перш. Вона не зможе, вона боротись буде до загину. Або загине, або переможе, або погибель, або перемога. Всі дві дороги перед нами стане, котра з цих двох нам судиться дорога. Дарма, повстане, бо душа повстане. Тож плачмо, братця, мало ще на мухи, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає.